Зруйновані житлові будинки, школа, лікарня та гаражний кооператив з автомобілями. У ніч проти 26 вересня російські війська знову обстріляли ракетами Запоріжжя, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки Запорізького міського голови Анатолій Куртєв. У результаті обстрілу виникли пожежі. На місці події працювали рятувальники та усі відповідні служби. За попередніми даними, серед людей поранених та загиблих немає. Наразі на місці обстрілів тривають слідчо-оперативні дії. Під час ракетної атаки, яку вчинили російські військові, одна з ракет поцілила у гаражний кооператив. Вщент зруйновані 5 гаражів, пошкоджені 3 автівки. Все, що треба, все документи составили, там опис, що це, чого нема, чого пропало. Все записано на току. Що втратили? Все. Машина там, все. Получив повідомлення від охранника 4 часа 20 минут. Що прилетіло тут по гаражам, горять гаражі. Ну, візуально оприділили, що 3 гаража повністю зруйновано 100%, остальні частково. І 2 гаража завалилися час вже після. Тобто сумарно 5 гаражів повністю розрушені. От, і пострадали в ряду 14 гаражей, всі гаражі пострадали. Саме головне, що нема жертв ніяких, людей не було, охранник один був, ну, обійшлось.